жертви насильства більш довіряють жінкам. Тому перший експериментальний підрозділ боротьби з домашнім насильством буде складатися виключно із жінок. В цьому підрозділі ми щодня будемо мати справу з педофілами, наркоманами і алкоголіками. Жертви насильства ніколи нікому не довіряють. Зарубайте собі на носі. А наша справа – ловити реальних насильників, щоб їх ставало менше. Девочка, чого ви з нами пішли? Я слідчий, працювала з Інтерполом. Я свою справу знаю.